24 вересня в Українському домі Перемоги, вперше в Тернополі. Ну, по-перше, буде відкриття першого дому моди під назвою «Панна», який створений на основі випускниць модельної школи «Панна» за останні 14 років. Буде відкриття бутіка відомої української, відомого українського дизайнера Голди Виноградської. Ось, і з показом її 30 моделей сезону осінь, зима 2011 року. Все це дійство відбувається вперше в Тернополі. Нічого подібного у нас не було, тому що це перший професійний подіум, який збудований в Українському домі, відкритий 24 серпня цього року. Ось, буде приїздить наш перший національний канал телебачення, бо вони підтримують цю акцію відкриття цих бутіків Голди Виноградської. Воно відбувається по цілій Україні. Вже відбулося відкриття в Полтаві. Зараз йдуть в Києві дні київський фешн-мода. Там теж є відкриття цього бутіка. І 24-го в нас. Звичайно, що тернополян ми запрошуємо, тому що це перший такий професійний показ, він буде перемішаний з концертною програмою, буде проводитися благодійний аукціон в кінці цього показу. Одна з речей з цієї колекції буде продана на аукціоні, і Голда Виноградська, значить, передасть ці гроші нашому дитячому будинку «Малятко». Ну, ось така вже традиційно це відбулося і в Полтаві, і в Києві, тепер у нас. Після нас, після Тернополя, це буде далі, там іде і Харків, і Донецьк, і Керч, там дуже багато є міст. Ось. І я думаю, що ну, тяжко перший раз, бо вчора, позавчора підходять люди, бачать цю рекламу по місту, вони просто питаються, що це таке. Тому що зрозуміти там, значить, що таке дні моди, поки що не зрозуміло, в Тернополі цього не було. Були спроби там показу якихось в нічних клубах. Це все не спеціалізовано. Воно повинно бути. Людина повинна йти в нічний клуб відпочивати. Їй тут показують, значить, якусь колекцію. Причому колекція до тих, хто, наприклад, знаходиться в тому нічному клубі, має дуже велику різницю віковому. Вона абсолютно не підходить, наприклад, або під час там вечірки починають показувати весільні сукні. Ну, в нічному клубі. Ну, теж воно ніби ні туди, ні сюди. Тому з 24 числа, 24 вересня, 18 годині, ось, я думаю, що ми постараємося зробити це як можна помпезніше і урочистіше. Ось. І після цього ми плануємо вже в жовтні розпочати такий цикл, який має назву «Тернопільські сезони моди». Ось в жовтні це буде уже осінь 2011 року, потім на початку грудня перед Новим роком ми хочемо зробити вже показ зимових колекцій, новорічних, там, і новорічно-маскарадних костюмів, і дитячих, і дорослих. Таку програму вже з Дідом Морозом, таку новорічну. До 8 березня буде вже тоді сезони тернопільської моди весна 2012 року і десь на кінці травня, початку літа, значить, такий показ літніх колекцій. Тому запрошуємо наші магазини, наші бутіки, наших модельєрів, дизайнерів тернопільських, і може не тільки тернопільських, сусідніх областей, які б хотіли залучитися до цього міроприємства. Я думаю, що воно буде цікаве, тому що, бачачи, от дивлячись по навіть відкриттю в Полтаві, було зразу після показу продано 80% того, що було в магазині завезено, так. Бо людина бачить, як це виглядає не на манекені, воно виглядає в русі. А якщо ж десь модель, наприклад, відповідає параметрам того, хто підібрав це все, то під час показу буквально це все викупляється зразу вже. Це практикується в всьому світі, так воно є, так воно повинно, в принципі, бути. Просто ми до цього дуже довго йшли, тому що не було приміщення, яке би надавалося для цього показу. Тут, завдяки управлінню нашого культури місцевого і начальника пана Олександра Смика, значить, наша ідея була запропонована, ним підтримана. І під час реконструкції якраз от Українського дому ми здійснили оцю свою такий
план Барбароси, який я його назвав, з побудовою цього подіуму, значить, він досить у нас вийшовся такий досить нормально стандартний для цього залу. 2 на 8 метрів довжиною, плюс продовжена тут сцена. Є можливості там закулісної частини. Зараз ми були свідком, що там встановлює наша відома фірма Бастер світлове вже обладнання. Я думаю, що вже в нас буде все для того, щоб ми могли це робити. Ну і тут планується, звичайно, що не тільки покази моди. У нас є декілька таких проєктів, які називаються «Тернопіль гастрольно-театральний» один проєкт. Значить, ми будемо запрошувати театри з міні-виставами не тільки з України, але й з-за кордону. Ось ми є ще один проєкт, який називається «Тернопіль гастрольний концертний». Це, значить, буде з концертами. Є виконавці, на ким, наприклад, наш Березіль є завеликий, які не збирають повністю всього залу, але коли артист виходить і там півзалу продано, а півзалу ні, для нього є це трошки, знаєте, все-таки психологічний бар'єр. А оскільки в нас трошки більше зараз місця, ніж в філармонії, і трошки менше, ніж в театрі і приміщення в центрі, то я думаю, що є ціла плеяда артистів, так називаємо, другого-третього ешелону, а не зірок першого ешелону, яким потрібні великі площадки, які з задоволенням приїдуть, наприклад, сюди. Є в нас ідея запрошення наших кіноакторів українських сюди з творчими зустрічами, оскільки функція кінотеатру збережена. І фільми ми можемо крутити, оскільки зараз пішов покращений варіант уже звуку завдяки, знову ж таки, фірмі «Бастер», то ми можемо крутити і кінофільми, і будуть і кінофестивалі, і будуть і просто кіносеанси. Я думаю, що відродиться в суботу, в неділю і дитячі фільми, і мультфільми там, вихідного дня, коли батьки там, з дітьми приходили сюди. Починаємо таке, знаєте, по-новому, тому що під час ремонту і коли було закрите це приміщення, народ трошечки відвик від цього. Знаєте, я думаю, що здійсниться ще план управління культури з запуском кінотеатру імені Івана Франка, який був колись в оренді, називався там «Кінопалац». Тому що зал там збережений, там прекрасна апаратура стоїть, там є деякі зараз технічні проблеми, але думаю, що вони скоро вирішаться. І все-таки в центрі буде існувати кінотеатр, там прекрасний зал на 200 з лишнім місць. І все-таки просто, бо їхати кудись далеко на край міста, я думаю, що тих, хто живе в центрі, трохи не з руки. І потрошки-потрошки народ вернеться, я думаю, і в кіно, і прийде і сюди до нас. Ось, тому що кіно взагалі в цьому світі, воно заробляє досить великі гроші. Якщо брати колись в Радянському Союзі, я точно не пам'ятаю, чи на 4-му, чи на 5-му місці стояв Госкіно по кількості валюти, яку зароблялося в державу, в казну держави. На першому місці стояло, звичайно, що там продаж зброї, на другому, здається, горілка, на третьому – нафта, чи горілка з нафтою там. А на 4-му стояло кіно, тому що в кожному селі була кіноустановка, в кожному районному центрі був кінотеатр, в кожному обласному було 4-5 кінотеатрів, там 10, в великих містах ще більше. Я пам'ятаю своє дитинство, коли ми в суботу або в неділю хотіли піти на фільм, то треба було зранку прийти купити квиток, бо на вечірні сеанси все було продано. Ну, зрозуміло, що у нас зараз є кабельне телебачення, у нас є спутникові там, канали і так далі. Але, знаєте, коли я свою дитину, молодшу дочку, привіз сюди в кінотеатр «Перемога», і ми дивилися фільм, здається, це була «Іронія долі», друга частина, вона тільки вийшла тоді. І вона побачила великий екран, і от на її враження, навіть не самий великий телевізор вдома, чи там монітор від комп'ютера, він не дасть ефекту такого, як дає все-таки великий екран, зображення і все остальне. Ну і сама присутність, що ти пішов в кінотеатр, тому що в театр-кіно. У мене ж кінотеатр, театр-кіно. Ось такі у нас плани. Скільки коштує квиток в кіно? Зараз сюди в «Перемогу» коштує квиток на дорослі сеанси 20 гривень. Це не є дорого, в принципі. Не знаю, а був в нас ретроспективний показ фільму Миколайчука, то взагалі це, ну, український там серіал, український фільм, в якому знімався, вони були взагалі по 10 гривень. Я думаю, що і дитячі сеанси в неділю і в суботу теж повинні бути десь в такій ціні. Тоді воно недорого і воно, знаєте, треба може заробляти, не продавши там 10 квитків по 100 гривень.
А може продати 300 квитків по 20 гривень, і, як то кажуть, на обороті цьому працювати, і на кількості проданих квитків. Ось. Тому що ну, трошки воно зараз, така політика цінова в країні дуже складна, мені здається, а зарплати в нас залишилися ті ж самі, як то кажуть. Ну, я думаю, якщо людина там 2-4 рази в місяць вибереться в кіно за 20 гривень, то вже будь-який бюджет любої сім'ї це, напевно, що може витримати. Пане Борисе, ще уточнюючи питання щодо Golden Fashion Day. Хто, на вашу думку, мав би прийти на це шоу? Адже воно робиться для людей. Там, це старше покоління, жінки, ні, чоловіки, ну, значить, молодь. Дивіться, сама ця модельєр, вона така цікавий варіант в неї є. В неї такий широко, я би сказав, широкомасштабний діапазон віковий, виходить. Вона свою першу колекцію нам привезла 6 травня 2010 року, у нас був міжнародний конкурс «Інтерніз» в Березілі. Вона привезла тоді ділові сукні, в неї є ще ділові костюми, в неї є пальто, в неї є там... Діапазон, я думаю, він буде цікавий від 20 і там до 60 років. Тому що, напевно, в кожному з цих вікових категорій кожна жінка може знайти якийсь варіант для себе. Ось. Бо є, наприклад, знаєте, дизайнери, які працюють там, наприклад, тільки з джинсами, причому з молодіжними колекціями. Хтось шиє тільки чоловічі винятково костюми. Вона теж шиє тільки жіноче вбрання, але воно дуже по віку, воно широкомасштабне, як я кажу. Тому я думаю, що тут і жінки середнього віку, і старшого покоління, і молоді дівчата, це буде їм цікаво. Ну, але їм треба брати зразу з собою своїх спонсорів, як то кажуть, своїх там друзів, чоловіків, коханих, там хлопців і так далі. Скільки орієнтовно коштує приблизно від, ну, орієнтовно? Вироби. Ну, є вироби, розумієте, ми пройшлися перед тим, як взагалі запропонувати її оце, вірніше вона приїхала сюди з цією пропозицією. Ми пішли, подивилися тут салон пані Бачинської, подивилися там на Гранд Базарі, подивилися в Атріумі. Ціни, виходить, не вищі цих, що існують в Тернополі. В середньому жіноче вбрання в Тернополі, ну, йде там від 600 до 1500 гривень, ось так. Тобто ніхто за цю цінову політику, звичайно, що не вийде, тому що немає ніякого смислу продавати одну річ там в місяць і чекати, що хтось прийде і її купить. Тож працюючи на обороті. А торгова марка Голда, вона зараз досить нормально, я кажу, вона зараз розкручується. І дуже якісне вбрання і практично, розумієте, хоча це не є від кутюр, а предепарте, від кутюр це те, що шиється в одному екземплярі. І більше не повторюється. Воно може бути продано, і людина розуміє, що вона володіє одною ексклюзивною річчю від даного модельєра. Від кутюр шиється колекція, яка представляється, і потім вже по попиту цієї колекції може нашиватися там до 100 речей одного екземпляру, розсилаючи в різні магазини там України чи за кордоном. Але вбрання, зіправді, дизайнерське, це не перемальовано там з Отто, з Некермана, це не взяти вирізки з якихось других. Це, зіправді, створено цим модельєром, і воно досить якісне, тому що там я був, бачив в Києві обладнання, на якому це шиється, я бачив людей, які над цим працюють. Це випускники Київського інституту легкої промисловості, це професійні, значить, це кройщики професійні. Всі ці, хто це все шиє, це досить професійні люди. Ну, але всім цього тут керує Голда Виноградська. Я думаю, що це було би дуже цікаво прийти і просто на це все подивитися. Дякую.